Олексій Цапенко – офіцер Національної гвардії України. Він інвалід першої групи і не може служити далі. Але ж колишніх офіцерів не буває. Олексій народився і виріс в селі Людмилівка Братського району Миколаївської області. Рано залишився без батька, тому вимушений був навчитись приймати самостійні рішення. По закінченні школи вступив до аграрного університету, а паралельно подав документи до військової кафедри. Старався сам пробитися, не через знайомих, не через кого, а сам. І сам собі сказав, якщо не поступлю, то беру академію відпустку і йду в армію служити. Тобто, ну, був настроєний на військову справу. Хлопець завжди мріяв носити форму. Власне, аграрка стала другим вишем, куди він подав документи. У намаганні реалізувати мрію спочатку подався до Одеси. Я поступав в Академію внутрішніх військ в Одесі. На жаль, не поступив. Пройшов, все сам поздавав, пройшов всі тести, всі конкурси, все пройшов. Але, скажімо так, ну, чомусь не взяли. Точно не об'яснили, чому, ну, не взяли. Пішов в аграрний університет. Ну, що не жалів, тому що професія ту, яку я отримав в аграрному університеті, я дуже добре розумію. Це інженер-механік. Він отримав офіцерські погони в 2013-му. Попереду був ще рік навчання в аграрці. В 14-му, 1 квітня, надійшов дзвінок з військкомату. Спитали, чи я дійсно молодший лейтенант Олексій Цапенко, я сказав, так, я. Вони сказали прийти мені до заводського військового воєнкомату. Це в 14-му році, 1 квітня. Так, але я ще навчався, я 5-й курс закінчував. 22 червня мала бути защита дипломної роботи. Але все ж таки я 1 квітня пішов в воєнкомат, пройшов всю медкомісію, і 2 квітня я вже був з речами у військовій частині. У Олексія була можливість отримати відстрочку і закінчити навчання в університеті. Втім, він не скористався такою можливістю. Був впевнений, що потрібен в іншому місці. Я сказав, якщо я прийшов, то я вже прийшов. Нікуди я вертатися не буду. Я відчуваю на собі відповідальність за те, що я буду робити. І я відчуваю те, що я потрібен тут. Тут і зараз. Тому і пішов. Олексій потрапив до військової частини 3039 Національної гвардії України. Хлопцю запропонували керувати одним із взводів 8-ї роти. Щоправда, попередили – контингент складний. В той час в рамках мобілізації до армії потрапляли не завжди благополучні люди. Молодий хлопець мав завоювати авторитет у підлеглих. Коли мене приставили з взводу, мій на той час був майор, приставив мене з взводу, сказав, що це ваш командир. Я відразу сказав, хлопці, якщо буде нормальне відношення до мене, то саме буде відношення до вас нормальне. Якщо ви будете через мене переступати, плювати на мене, ну, вибачте, я так само буду поступати з вами. На що, так, скажімо, відразу і в той же час і наїхав, і в той же час дав поблажку. Не всі, не відразу, дуже тяжко було завоювати їхній авторитет. Але все-таки за допомогою певних людей, які в мене були командирами відділень, які приймали участь в миротворчих операціях в Сьєра-Леоне, Іраку, Ірану, були в мене такі, то за допомогою їх я в них спрашував підказки, так як вони люди з більшим досвідом, то вони мені в чомусь підказували, в чомусь допомагали. Ну, ми знайшли общий, скажімо так, єдине рішення. Таке, яке вважали, що це правильно. Взвод Олексія механізований. Аби все працювало як злагоджена система, треба було докласти зусиль. Адже не всі підлеглі мали відповідні спеціальності. У мене були і артилерісти, і танкісти, і мінометчики, і звичайна піхота, і ВДВ. Тобто, і дуже тяжко було їх згуртувати разом. Передати той досвід, ті знання, які я набув на військовій кафедрі. А незабаром до частини надійшов наказ про виїзд до зони проведення антитерористичної операції. Щоправда, окремо відзначено, мобілізовані залишаються в місці постійної дислокації. З 500 чоловік було 120 чоловік, які дійсно хотіли в зону АТО поїхати. І ми зібралися, ми подумали, навіщо відправляти хлопців, які служили в внутрішніх військах, які не, ну, скажімо так, їх будуть навчати перед зоною АТО, навчати всьому заново. Коли є люди, які вже розуміються на цьому, знають і мали справу з цим.
то ми на той час дозвонились начальнику Південного ТРК по внутрішнім військам, сказали, що зробіть 50 на 50, пошліть мобілізованих і пошліть контрактників. На що він сказав, що я не маю таких повноважень вирішувати дане питання. На той момент був командуючим внутрішніх військ Полторак. Ми там всякими зусиллями, але ж ми до нього зателефонували, дозвонились. Ми стояли всі в кругу, включили громку зв'язку, з ним поговорили, що об'яснили йому ситуацію, яка є, на що він сказав: хлопці, я вас дуже добре почув, я вам обіцяю через неділю дати відповідь. Відповідь дійсно надійшла за тиждень. Зі 120 бажаючих залишили менше 60. Був відбір, хто краще розуміється на військовій спеціальності, хто кращий снайпер, хто кращий кулеметник, хто кращий автоматник, хто буде командирами зводів. Ну і вибрали, і, скажімо так, мене мій майор дуже не хотів брати. Я ходив чуть ли не неділю. Ну, він казав, то каже, тобі треба бути тут в частині, каже, хто буде командувати взводом. То каже, ти знаєш, що взвод тяжовий, каже, хто буде ним командувати. Ти каже, ти должен залишатися тут. На що я сказав, що я відчуваю, що мені потрібно поїхати туди. Я неділю бігав за ним, чуть ли не на колішках просив, щоб мене взяли. Ну, я дійсно відчував, що мені потрібно там бути. Не знаю, чому. 28 липня о 8 ранку вирушили на схід. Їхали понад добу спочатку до Бердянська, а потім на територію, де велись бойові дії. Куди ми їдемо, ніхто з нас не знав місце дислокації, взагалі не знав. Ну, так як ми думали, ну хто там, ніхто не обстріляний, ніхто не знає, тим більше ми не така бойова єдиниця, як, наприклад, 79-та повітряно-десантна дивізія. Але все-таки, коли ми приїхали і нам сказали, де ми знаходимося, що 7 кілометрів від нас руська границя, а це село Григорівка, це біля Саур-Могили, Степанівка, висота Браво, то, скажімо, трішки ми були в шоці. Позиції, які зайняли нацгвардійці, були розташовані неподалік від висоти Браво, яку в той час гідно утримували миколаївські десантники. Поруч кордон з Російською Федерацією, звідки ще не щодня йшла ворожа техніка. Ми прийняли обладнувати військові позиції, бойниці, бліндажі, ну, скажімо так, готуватися до можливого прориву військ агресора. Нас стояло на одному краю села 35 чоловік, це одна частина була, і на другому краю села стояло ще 35 чоловік, це друга частина наша була. І коли на другий день нашу другу частину в 12 ночі обстріляли градами, прицільно обстріляли, добре там 50 метрів не дострелили до них, але там накривали так, що ми вже готові були йти туди на допомогу нашим хлопцям. Ми розуміли, що ми по більшому счету ми нічого не зможемо там діяти, але хоч забрати тих, хто там живий був. Довго ждали відповіді по рації, тому що ефіру взагалі не було, але потім все-таки вийшли з нами на ефір, сказали, що все добре, в нас всі живі, всі здорові. Наступного дня так само накрили і їх. Голови не могли підняти, власне, і відповідати теж не могли. Дуже сильно били, але, слава Богу, нас також, Бог помилував, нас всі залишились живі. Ми змушені були уйти з даної позиції, тому що позиція була розрушена вщент. І так як і з Росії вже йшли в нашу сторону танки, ми бачили візуально їх, бачили танки, там дуже здорова колона йшла, ми розуміли так, що в нас один БТР і автомати, і гранатомети, ми нічого не зробили, у нас танків не було, то ми були змушені відійти в село Лисичі, це Мросівський район, це також 7 кілометрів від границі, і там вже зайняти оборону. Свій перший обстріл Олексій запам'ятає надовго, адже почався він дещо несподівано для українських військових. На голову летіла з того боку, звідки летіти не мало. За коригуванням бойовиків перша міна влучила у ЗІЛ нацгвардійців, де зберігалися снаряди. Коли перша міна лягла і попала в наш
захований ЗІЛ з боєприпасами, ми не знали, де він захований, а він був від нас дуже далеко захований в посадці, ніхто не знав, крім командира там, і окремих там особ. Ніхто з звичайних, скажімо так, солдат, да, з рядового складу, ніхто не знав, де знаходиться цей ЗІЛ. І коли попав перший снаряд цей ЗІЛ, ми перше від чого тікали, це від собственних снарядів. Тому що розлітали снаряди так, що над головами літали, і потім вже прицільно почав бити, градами били. Так, Олексій був знайомий з теорією ведення бойових дій. На сході вона трансформувалася у практику. Втім, хлопець не погоджується з висловом, що тяжко в навчанні, а легко в бою. В бою намного тяжче, ніж в навчанні. І коли я їхав в зону бойових дій, я собі давав чітку відповідь на те, що я можу не повернутися туди, що це не просто так прогулянка якась, а це повномасштабні бойові дії, це війна, про яку нам колись розповідали ветерани Другої світової війни, коли ми з захватом слухали їхні розповіді. Після першого обстрілу граду було дуже страшно, але потім ми навіть не ховалися. Ми вже знали, куди летять які кулі, куди летять снаряди, чи на нас, чи ні. Тобто, скажімо так, в ході цих бойових дій, які були, ми навчались, ми здобували досвід той, який не навчить нас ні одна військова кафедра, ні одна військова частина. Тобто ми здобули той досвід, який потрібно передавати далі покоління на військових кафедрах, військових частинах, щоб бойові офіцери розповідали, що було, як було, аналізували і тим самим навчали особистий склад. Довго на сході Олексію перебувати не довелось. На жаль, хлопець отримав важкі поранення. І для нього почалась інша битва за можливість вести повноцінне життя. Але це історія для наступної програми.